Перші факти п'ятниці на СІТІВІ. Доброго ранку. Опоблоківця Михайла Добкіна сьогодні по обіді чекають у Генпрокуратурі. Там йому Юрій Луценко має особисто вручити підозру про скоєний злочин. За інформацією слідства, у 2008 році на посту голови Харківської міської ради він незаконно виділив 77 гектарів землі для двох житлово-будівельних кооперативів. Через це Харків зазнав збитків на 220 мільйонів гривень. Нагадаю, вчора ввечері парламентарі зняли з опоблоківця депутатський імунітет і дозволили арештувати. Водночас у Генпрокуратурі вже заявили, у відомстві готують на осінь нову серію подань до Верховної Ради. Зокрема, антикорупційна прокуратура хоче притягти до відповідальності депутата Дениса Дзензерського. За даними слідства, нардеп начебто продовжує займатися бізнесом, хоча обранці на це права не мають. Ми дійсно працюємо над різними матеріалами, подання на Дзензерського, яке зараз юридична служба Генпрокуратури оцінює з точки зору відповідності законодавства. І два відхилених. А от один з народних депутатів напередодні сам відмовився від мандата. Саме позафракційний В'ячеслав Костянтиновський. Про своє рішення нардеп повідомив у Фейсбуці. Мовляв, депутатська недоторканність і сама робота у Верховній Раді для нього була тягарем, тож він вирішив повернутися у бізнес. Уже сьогодні свою заяву Костянтиновський пообіцяв передати до секретаріату парламенту, а потім чекатиме, коли її задовольнять нардепи. Нагадаю, у лютому цього року генпрокурор Юрій Луценко заявив, що вимагатиме зняти з Костянтиновського недоторканність через несплату 40 мільйонів гривень податків. Попри зменшення обстрілів, ситуація на фронті залишається напруженою. Так, напередодні наші хлопці змушені були відбити більше 10 ворожих атак. Найгарячіше було на Приморському напрямку. Тут російські терористичні війська обстріляли Широкіне, Мар'їнку, Гнутове та Чермалик. Били з гранатометів і бойових машин піхоти. Час від часу накривали наших оборонців мінометним дощем. Неспокійно під Донецьком. Тут епіцентр протистояння околиці Авдіївки. Її супротивник обстріляв з гранатометів. З цієї ж зброї терористи гатили на Світлодарській дозі та на Луганщині. Били з крупнокаліберних кулеметів. Ну, десь більше години тривав обстріл. Ну, прийшлося нам обтвітку дати. Міністерство закордонних справ радить українцям утриматися від поїздок до Єгипту. Усе через активізацію на території країни терористичних угруповань, зокрема ІДІЛу. Бойовики дедалі частіше вчиняють теракти проти цивільних через їхню релігію. Тим, хто вже у Єгипті, українське МЗС радить не їздити до Синайського півострова та у пустельні райони на захід від долини ріки Ніл. А ще не виїжджати за межі готелів та баз відпочинку. Сьогодні річниця кривавого теракту в Ніці, жертвами якого стали 86 людей. Нагадаю, рік тому, 13 липня, коли французи відзначають національне свято День Бастилії, нападник на вантажівці в'їхав у натовп людей, котрі гуляли по набережній. Сьогодні в Ніці, крім традиційного військового параду, пройде низка поминальних церемоній за жертвами теракту. Участь у них візьме і президент країни Еммануель Макрон. Закінчаться вони увечері особливим лазерним шоу. Небо над англійською набережною розітнуть 86 яскравих променів за кількістю життів, які забрав теракт. Екологічний та економічний. На Тайвані тестують перший самокерований електричний автобус. Розробник інновацій – французька компанія Easy Mile. Короткий маршрут автобус виконує бездоганно завдяки сенсорам. Проте, як новинка поводитиметься під час дощу або вночі, поки невідомо. На автобус чекають тест-драйви. Розробники сподіваються, що у майбутньому автомобіль зможе розвозити людей до метро чи у межах торгових центрів. Він пересувається досить повільно, тому я почуваюся в безпеці. До того ж, це зручно. І про погоду. Сьогодні дощитиме від Чернігова до Херсона. У Запоріжжі 24-26 тепла, а ось у Сумах 21-23. Нарешті території України сухо, але з мінливою хмарністю. У центрі від 20 до 24 вище нуля. На півдні, звичайно ж, тепліше – до 26 градусів. А ось на сході країни – від 21 до 24 градусів з плюсом і теж поки сухо. У Києві буде сонячно з невеликою хмарністю. Жителі столиці нарешті перепочинуть від спеки. На термометрі будуть комфортні 20-22 градуси. СБУ закликало громадян повідомляти про російських виконавців, які виступали в Криму. Як це сприйняли українці, розбирався мій колега Павло Казарін. Дивіться, вранку у Великому місті вже за мить.